Я Віктор Брагінський. Разом з Віталієм Кличко будую метро. Розвиваю місто не на словах, а реальними справами. Надзвичайна ситуація в столиці. Сьогодні в день терміново зупинили рух потягів на частині Синьої гілки. У тунелі відбулася розгерметизація, по коліях потекла вода. Що несе небезпеку. 6 станцій метро цього тижня закрили на півроку. Кримінальне провадження відкрите за фактом службової недбалості, яка, за даними слідства, і могла призвести до аварійної ситуації. Ми вимушені були терміново зупинити рух. Київ без метро сьогодні уявити важко. Важко і навіть страшно. Для мешканців столиці це уже не просто зручний і швидкий громадський транспорт, який сполучає райони й береги. Це 3 артерії, які об'єднують різні частинки нашого життя – дім і роботу, школу, універ, друзів і рідних. А останні 2 роки вони це життя ще й захищають, адже метро взяло на себе функцію укриття під час ракетних ударів і масованих атак шахедів. Місце, де люди ховаються вдень і вночі, з дітьми і з тваринами. Місце, де сплять і де вчаться. Місце, де у повітряну тривогу випускники танцюють вальс. Місце, де навіть народжуються нові кияни. От тільки останні півроку київський метрополітен став якимось хедлайнером паршивих новин. То масовані обшуки у зв'язку із можливим розкраданням проекту метро на Виноградар. То гучно розривають контракт, власне, із підрядником цього самого будівництва на Зеленій гілці. То прямо посеред дня через аварійну ситуацію закривають таку добрячу частину Синьої. І уже йдуть розмови про можливі проблеми на Червоній. Багато у кого могло скластися враження, що купа проблем, якось навалилися сьогодні. Хоча це не так. Просто псувати ваше повсякденне життя вони почали зараз. От ви й почали звертати на це увагу. Насправді ж, усі ті проблеми, які в прямому і в переносному сенсі прорвали нині, метрополітен накопичував роками. Епопея з метро на Виноградар триває уже 5 років. Скандальний підрядник був проблемним уже зі старту. Мутити з грошима на будівництві, у принципі, теж придумали не вчора. А про те, що нині аварійний шматок Синьої гілки, збудований на тяп-ляп і що тунелі можуть пускати тріщини, зі слів керівника самого метрополітену, знали від самого початку їх експлуатації. Тобто вже років 10. Тож раптовості в усьому, що відбувається нині, годі й шукати. Скоріше варто шукати стабільність. Так от про стабільність. Останні 10 років метрополітен незмінно очолює одна людина – Віктор Брагінський. А це означає, що усі проблеми, які накопичилися за цей період, накопичилися при ньому. Судячи з останніх інтерв'ю, Брагінський дуже не любить, коли йому про це нагадують. Але тут таке діло. Пасажири не люблять транспортний колапс, а платники податків не люблять, коли пилять бюджети. А я, як журналіст, не люблю, коли їх пилять під загрифованими контрактами з мутними підрядниками. Тож тепер, коли прорвало уже все і всіх, ми зрозуміли... Пора поцікавитися, що відбувається в київському метрополітені. Що за людина керує цим комунальним підприємством, наскільки ефективно ним управляє, куди витрачає гроші і хто на цьому заробляє. Згадуйте усі нецензурні слова, які тільки знаєте. Сьогодні вам знадобиться. Адже говоримо про те, чому маєток у Козині будується, а метро на Виноградар ні. Чому на крузаки і лексуси вистачає, а на запчастини для ремонту вагонів не нашкрібається. Зрештою, як балерина натанцювала у метрополітену мільярд. І куди вона його поділа? І ще один важливий нюанс. Це розслідування вийшло дуже великим, тож нам довелося розділити його на 2 частини. Сьогодні перша, наступна уже за декілька днів.
Тож уважно слідкуйте за анонсами і раптом ви досі не підписані на цей канал, обов'язково підпишіться, аби не пропустити другу частину розслідування. Підписалися? Погнали! Я Віктор Брагінський, керівник Київського метрополітену. Брагінському 40 років. Окей, за тиждень буде 41. Він народився і навчався у Києві, має 2 вищі освіти – юридичну і економічну, та науковий ступінь кандидата наук з державного управління. Я досвідчений управлінець та реалізував десятки складних проєктів. До того, як очолити метро, працював у різних державних і приватних компаніях. Трохи займався бізнесом і сам. Директором комунального підприємства «Київський метрополітен» він став улітку 14-го, у свої 30. Молода команда, як то кажуть, свіжа кров. Одне із перших призначень новообраного мера і свіжопризначеного голови КМДА Віталія Кличка. Від кличківської ж партії «Удар» Брагінський пізніше обрався ще й депутатом до Київської міської ради. Там він увійшов до постійної комісії з питань бюджету. Дуже зручно, коли паралельно ти очолюєш хронічно збиткове комунальне підприємство, якому постійно потрібні дотації з комунального ж бюджету. Справедливості заради, тоді у 14-му Брагінському дістався уже проблемний об'єкт. Комунальний метрополітен як підприємство не те, що не заробляв, а навіть не витягував на самоокупність. Яке там будівництво нових станцій, зарплату інколи було платити нічим. Тож комунальна підземка виживала за рахунок дотацій з міського бюджету. На той момент в метрополітені, коли я прийшов, була затримка по зарплаті. Людей відправляли в відпустці за власний рахунок, тому що нічим було платити заробітну плату. Тобто настільки був великий дефіцит коштів, що ми не мали грошей для того, щоб інфраструктуру нашу підтримувати, а не те, щоб її розвивати. На сегодняшний день мы работаем, тот заработок, тот доход, который мы получаем, нам хватает только на заработную плату и оплаты по электроэнергии. А решта це дотації. А решта это дотации города. Але challenge accepted. Новий хазяїн підземки, цитую, мав амбітні плани і дуже хотів розвивати структуру метрополітену. Спливло 10 років. Структура метрополітену в бік Виноградаря так і не приросла, а в бік Теремків ще й вкоротилася. Треба їм сказати, щоб поправили схемку. Але цікаво інше. Якщо зазирнути у фінансову звітність Київського метрополітену, можна побачити бюджетні мільярди. Місто сплачує сотні мільйонів за перевезення пільговиків. Місто дає декілька мільярдів на капітальні ремонти. Тобто, що виходить? Попри війну, попри кризу, попри оце все, місто Київ знаходить кошти і на підтримку штанів, і на важливі роботи. З іншого боку, відкриваєш свіжі інтерв'ю Брагінського, а він знову ниє, що йому бракує коштів. І розповідає сльозливу історію про те, як йому довелося випрошувати у поляків подарувати нам свої старі вагони на запчастини. Не продати, а саме віддати безкоштовно. Я попросив допомоги у асоціації звернутися до Варшавського метрополітену і передати нам у подарунок ці 60 вагонів, тому що ці вагони куплялись на тому ж заводі, де і наші вагони, і вони однакові серії. Тобто гроші ніби як весь час є, але їх ніби як весь час не вистачає. І зараз точно хтось скаже, та камон, в країні війна, зараз скрізь не вистачає. Ну не знаю, Брагінському і його рідні ніц не бракує. А це, знаєте, показник. Народна мудрість вчить нас. Хочеш зрозуміти, наскільки чисто ідуть справи в якомусь міністерстві, органі, державному чи комунальному підприємстві, просто подивися, як живе його керівник. Тож першим ділом ми пішли дивитися декларацію. До речі, якщо хочете не задумуватись над тим, як сказати балерина, комунальне підприємство чи запчастини англійською, біжіть вчитися. Зараз для цього достатньо добігти до комп'ютера чи просто дістати телефон з кишені. Онлайн-школа EnglishDom – це заняття 1 на 1 з викладачем по відеозв'язку. Все відбувається на онлайн-платформі. Там і теорія, і практичні завдання, тексти книг, англомовні відео, тести, навіть домашка є.
За посиланням в описі чи за QR-кодом на екрані можна записатись на пробне заняття. Воно безкоштовне. А далі обирайте напрям англійської для роботи, навчання чи подорожей, обираєте вчителя і час занять зручний для вас. Вчіть англійську і спілкуйтеся з усім світом, бо англійська – це свобода. Лінк на безкоштовне пробне заняття в описі до відео. А оце на екрані промокод на 10% знижки при купівлі курсу. До речі, а як буде рекорд по закриванню станцій метро? Декларації Брагінського виглядають як декларації людини, яка дуже хотіла, щоб усе виглядало пристойно. Має 2 квартири, але стара батьківська однушка взагалі не викликає питань. А нова в ЖК Річмонд на Печерську – так, дорого, 2 мільйони, але ж однокімнатна, спробуй домахайся. Крузак – пафосно, але не новий. Рік тому поміняв на свіжіший, однак знову не з салону. Не надто етично виглядають сьогодні такі покупки, але зарплатня дозволяє. Що ще? Дача на Київщині. Не Козин з виходом на Дніпро, просто дача у звичайнісінькому селі на річці Рось. Та й таке. Але якщо продивитися усі доступні декларації Брагінського, одразу повилазять червоні маячки, які говорять «Ні, волають, я дуже старався, але не зміг». Перші кілька років декларування Брагінський із родини зазначав тільки маму. Ірина Брагінська колись давно мала власний бізнес – шила спецодяг. Оці всі спецовки для робітників різних професій. Ви точно їх бачили. Років з 10 тому вона передала бізнес дочці і скидалося на те, що вийшла на пенсію. Але після того, як син очолив київський метрополітен, пенсіонерка змушена була знову піти трудитися, аби допомагати йому фінансово. Їй оформили ФОП, прогнали через цей ФОП 2 мільйони і одразу ж майже всю суму мама подарувала сину. Подарувала і пропала з його декларацій. Логічно. По-перше, mission complete. По-друге, нащо її далі світити? Ще доведеться пояснювати, як далі пенсіонерка стала власницею одразу 2 двокімнатних квартир у мажорному ЖК White Lines. Це свіжий проект одного з найдорожчих забудовників у столиці. Квадрат тут, як місячна зарплатня Брагінського в метрополітені. Комплекс, до речі, прямо коло станції метро Голосіївська. А ще прямо на вході в Голосіївський парк. Тому ринкова ціна таких 2 двокімнатних квартир нині сягає близько $500 000. У витязі з майнового реєстру чорним по білому пише «Мама квартири купила». І купила ось буквально щойно. У січні 24-го року. Втім, сама пенсіонерка запевняє, що вкладалася в будівництво давніше, тож обійшлося воно їй дешевше. Скільки не скажу, але головне, син тут абсолютно ні до чого. Ви могли б розповісти про джерела фінансування даної покупки? Що значить фінансування? Якщо простими словами, то за які кошти були придбані ці квартири? За свої. За свої. А в скільки вони вам обійшлися? Ви ж відео бачили, є ставки. От там подивіться, я всю життя працювала. Угу. І проплатила я їх 5 років назад. А зараз тільки документи зробили, коли квартири построїлись. Тобто ви вклалися в будівництво на етапі ще будівництва? 5 років назад. Ага, да. Я зрозуміла. А скільки це тоді коштувало? Тому що я бачу зараз ціни, які зараз на сайті у забудовника. Алло? Чому я вам повинна доповідати, скільки коштувала мені ця квартира? Дивіться, я ж вам... На якому основанні? Я свою декларацію не повинна вам ні подавати, ні казати, на що я трачу. 5 років – це десь 18-19? Да. Можна я тоді просто прямо запитаю? Пан Віктор Брагінський має стосунок до покупки цих квартир? Чи він давав вам якісь кошти на їхню покупку? Ні, мій син мені нічого не давав. Обожнюю ці історії, коли люди все життя заробляли собі, нічого не купували, а потім 70 років як погнали інвестувати в еліточку, якраз перед цим завбачливо випалявшись із декларації сина посадовця.
Мама – не єдиний родич, який допомагає Брагінському поповнювати декларацію позірно легальним притоком живих грошей. У нього ще є сестри. Ми нарахували щонайменше 1 рідну і 2 двоюрідних. Так от, декілька років тому Брагінський задекларував дохід у розмірі майже 2 мільйони гривень від того, що одній із цих сестер, Ганні Феніній, щось продав. Судячи з його декларацій та майнового реєстру, це щось була земельна ділянка у Глібівці. Ні, от це вже варто показати. Це ось тут, але не конкретно тут, і якраз у цьому і полягає проблема. Коротше, зараз поясню. Дивіться, Ганна Феніна заплатила братові за ділянку в 15 соток близько 2 мільйонів гривень. На той час, а це був 21 рік, це десь 70 тисяч доларів. Ну, тобто, тримайте в голові щось типу 4,5 тисячі доларів за сотку. Це щодо ціни. А тепер щодо локації. Глібівка. Глібівка – це село на північ від Києва, яке розташоване на березі Київського моря. І конкретно на березі, отут, з виходом до води, земля дійсно коштує дорого. Тому що тут потенційно жирне місце для будівництва бази відпочинку. Або, щонайменше, дуже гарне місце для будівництва дачі. Кличко не дасть збрехати, у нього якраз така в сусідньому Лютежі. Так от, з виходом на воду, ділянки тут дійсно торгують від 3 до 5 тисяч за сотку. Але земля Брагінського була не тут. Ділянка Брагінського, ну, тобто тепер уже ділянка Феніної, далеко від води. Вона в глибині села, де земля коштує у 10 разів дешевше. Отутово. Оце вам зарості за 2 мільйона гривень. Або Брагінський дуже сильно не любить свою сестру, що напарив їй оце за такі дурні гроші, або сестра, як і мама, дуже любить допомагати своєму родичеві підмальовувати доходи в декларації. Друзі, редакція Bihus.info продовжує допомагати нашим захисникам збирати кошти на необхідну техніку. Тож сьогодні попросимо вас долучитися до збору на пікап для мінометників 41-ї бригади, які працюють на Куп'янському напрямку. Автівки, на жаль, це та частина забезпечення, яку бійцям досі доводиться купувати і ремонтувати самостійно. Тож частину необхідної суми вони зібрали самі, скинувшись із власних бойових. А так, погодьтеся, не повинно бути. Це нам потрібно, щоб у них були машини. Тому QR-код банки зі збором ви зараз бачите на екрані, а посилання на банку і номер карти можете знайти в описі під відео. Дякую. Але найцікавіша та рідня, яку очільник метрополітену у деклараціях взагалі не вказував. Багато років поспіль він не зазначав ані дружини, ані дітей. Аж ось у декларації за 2020-й Брагінський раптом згадав, що у нього є 2 сини і донька. Раптом. Ну окей. Але ж цих дітей, вибачте, хтось мав народити. І десь вони 3 мали би жити. Ми вже знаємо, що у Брагінського є однушка в ЖК «Річмонд» на Печерську. Не те, щоб мені було сильно по дорозі з Глібівки, але час вам його уже врешті показати. Ото він на задньому фоні. Так от, син Брагінського у 19-му році навіть постив у соцмережах фото з балкону цього будинку. Але не могли ж 3 дітей з батьком усі разом жити тут в однушці. Бодай би й на Печерську, правда? Коротше, стало цілком зрозуміло, що варто би пошукати якусь пані Брагінську. Шукали ми її довго, дуже, хвилин 5, знайшли у сусідній квартирі. Брагінський придбав свою однокімнатну квартиру за 2 мільйони у березні 18-го року. У той самий день у того ж нотаріуса із послідовним номером договору була оформлена покупка також сусідньої, двокімнатної, орієнтовна ціна котрої ще 3 мільйони. Отож, однушку оформили на самого Брагінського, а двушку записали на жінку, чиє ім'я Ольга Брагінська. По батькові Михайлівна, тож точно не ще одна сестра. Тоді хто?
За даними наших джерел, Ольга Брагінська упродовж багатьох років виписувала довіреності на директора підземки і його маму. А ще мінімум до 19-го року отримувала зарплатню у тій самій родинній компанії Брагінських «Спецодяг». Більше того, вона є співвласницею нежитлового приміщення за адресою, де ця фірма сидить. Зарплатню у родинній фірмі Брагінських Ольга отримувала копійчану. І тим не менше саме в той період змогла придбати квартиру у Річмонді. Потім з'явився ще новенький Lexus, а потім ще 2 паркомісця у цьому ж ЖК. Нащо тобі 2 паркомісця? В тебе ж одна машина. Менше з тим. Пам'ятаєте, ми казали, що у директора підземки є дача. Скромна, навіть не в Козині. Ну так от, в Брагінського, може, і не в Козині, а от Брагінська прямо зараз будується саме там. Навесні 21-го Ольга Брагінська купує півгектара землі у наймажорнішому і, уже, здається, найтоксичнішому за кількістю корупціонерів на квадратний метр місці під Києвом – у Козині. Знайти тут незабудований клапоть уже доволі важко, але цього разу нам пощастило. Півгектара Ольги Брагінської розташовані ось тут, на дамбі. Буквально по сусідству зараз продається 2 ділянки. Одну торгують по 14, а другу по $15 тисяч за сотку. Це означає, що земля Брагінської може мати ринкову вартість близько $760 тисяч. І щоб ви навіть не сумнівалися, будівництво тут іде повним ходом. Це у вас війна, криза і прорвало тунель у метро. А у Ольги Брагінської уже майже готова перша споруда на березі затоки. На вигляд, чи то гостьовий будиночок, чи то елінг для катерів. Просто зауважу, що із бізнесу у Брагінської ми знайшли тільки ФОП, та й той оформлений буквально за місяць до земельної угоди. Враховуючи встановлені законом ліміти для дрібного підприємництва фізосіб, через нього неможливо було би прогнати стільки доходу. Здається, пора поговорити з пані Ольгою. Ми наразі знімаємо сюжет про київський метрополітен і його очільника Віктора Брагінського. І я вам телефоную, власне, з тої причини, що хочу запитати, чи я правильно розумію, що це ваш чоловік? Колишній. Колишній чоловік. А як давно... Так, я прошу вибачення, але я ніякого відношення до метрополітену не маю наразі. Просто, щоб ми нічого не переплутали. А як давно колишній чоловік? Вже більше 10 років. Я просто бачу по реєстру, що ви одночасно купували... Ну, ви щось не те бачите, тому я не можу... Так, давайте я вам поясню просто. Я бачу, що ви одночасно купували сусідні квартири, а ви кажете, що ви вже 10 років як не чоловік і дружина? Я вам сказала більше 10 років, і так у нас є спільні діти, то ми купували поруч квартири. Тому це нормально. Я нічого вам не можу коментувати, яке я маю відношення. Це метрополітен, де я. Ви спитаєте будь-яку людину на вулиці, вона вам так само прокоментує. Угу. Я просто також бачу, у вас з'явилася земля у Козині. Це ви також спільно купували? Ні, я цього коментувати не буду і не маю ніякого відношення до цього. Спілкуватися з нами наживо Брагінський не захотів. Замість цього київський метрополітен, чомусь за підписом навіть не його, а якогось заступника, прислав письмову відповідь на запит. У ній зазначено, що Брагінський розлучився давно, ще у 2013 році. Втім, як відповідальний батько, продовжує багато часу проводити з дітьми. Знаєте, я бачила родини, які розходилися по-мирному, можна сказати, навіть по-дружньому, але жодного разу не бачила, аби після розлучення люди лишалися аж настільки близькими. Давайте ще раз. Брагінські розлучаються у 2013 році. Однак після цього, щонайменше до 19-го, Ольга продовжує отримувати зарплатню у родинній фірмі Брагінських. Продовжує виписувати довіреності на директора метрополітену і його маму. Купує з Брагінським сусідні квартири, а ще отримує у подарунок нежитлове приміщення за адресою, де отой самий родинний бізнес сидить. Ну і зрештою, її власний бізнес теж пов'язаний з київським метрополітеном. Ну як бізнес? ФОП.
Коли Брагінська реєструвала свій ФОП, то вказала електронну пошту babenko.vn@ukr.net. Ця пошта належить адвокату Бабенко Володимиру Миколайовичу, який до 2020 року подавав декларації як начальник управління у Київському метрополітені, юридичного управління, якщо погуглите його коментарі для ЗМІ. Треба, мабуть, лишитися фантастично близькими людьми, аби через 10 років після розлучення твій ФОП вів підлеглий твого уже колишнього чоловіка. Слухайте, а давайте просто подзвонимо цьому юристу. Кінець кінцем не людина з вулиці, як жартувала Брагінська. Ви все ще очолюєте юридичне управління в Київському метрополітені, правильно? Так. Ага, чудово. Скажіть, будь ласка, а ваша пошта babenko.vn.ukr.net була вказана як контактна пошта ФОП Ольги Брагінської. Я правильно розумію, що ви вели ФОП дружини пана Брагінського? Ні. Це було питання щодо можливості реєстрації. Якщо ви реєструєте ФОП в Дії, то вам треба вказати електронний адрес. У мене не було можливості вказати її електронний адрес, тому я вказав свій. А хто вас попросив її реєструвати і займатися цими питаннями? Особисто вона. Вона особисто. А вона вам особисто хто? Ви спілкуєтесь з своїми колегами взагалі по роботі, з їхніми дружинами, чоловіками? Ну так. А вона дружина пана Брагінського, правильно? Так. Ага. До речі, я не знаю. Мені просто відомо, що вони разом проживають. Ага. На сьогоднішній день ви ж знаєте, що спільне проживання, а одружені люди чи не одружені, я не знаю. Ну ти гля, яка Санта-Барбара, а? Дякуємо Володимиру Миколайовичу, хоча б він допоміг розібратися. Отож, за 10 років, що Брагінський незмінно очолює метрополітен і незмінно жаліється на його проблемність і збитковість, його близькі обросли активами орієнтовною вартістю майже $1,5 мільйони. При цьому ми бачимо, як щороку через це комунальне підприємство проходять мільярди. І ну як же так співпало, частина цих бюджетів прилипає до нечужих Брагінському людей. Досліджуючи численну рідню і партнерів директора підземки, ми зрозуміли, що його близькі люди не втрималися, аби не запустити руки в бюджети очолюваного ним комунального підприємства. Але про це ми розповімо уже в наступній серії. Ви тим часом не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Якщо у вас лишилися якісь питання, пишіть їх у коментарі. А якщо хочете підтримати нашу редакцію, то зробити це можна на платформі BuyMeACoffee або ж за рахунок спонсорства на Ютубі. Побачимося у наступній серії.